Початок робочого тижня та перший день останнього зимового місяця зустрічаємо у прямому етері «Об'єктив новин». В студії Аліка Піхтерева, я рада вас вітати. І про що говоритимемо сьогодні, спочатку дізнаємося стисло. У Харкові знову захурделило. У нас вся техніка необхідна, починає з ночі роботи в повному составі. Зранку на дорогах спостерігалися затори, а комунальники розчищали заноси. Керуються російськими спецслужбами та покликані сіяти паніку. Ми побачили в якості замовників представників майже всіх політичних партій. У СБУ заявили про ворожі телеграм-канали. У скільки харків'янам стане оренда лиж, санчат чи сноуборду? Приїхали. Да. Держишся? Наші журналісти побували у популярних місцях прокату. У Харкові підхмелений керманич збив пішохода і намагався втекти з місця події, але його зупинив паркан. ДТП сталося на проспекті Петра Григоренка рано вранці в неділю. Як розповіли в облуправлінні Нацполіції, п'яний 33-річний чоловік на Ford Edge збив 57-річного пішохода від отриманих ушкоджень. Останній загинув. Керманича-втікача затримали неподалік, у дворах, після того, як він відправив кросовер у металеву огорожу. Поліціянти затримали чоловіка і відкрили кримінальне провадження. Масова бійка за участю іноземців сталася у центрі Харкова. Пізно ввечері в неділю на неї відреагували в поліції, відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Відео бійки на вулиці Бакуліна розповсюдили в соцмережах. На кадрах більше 10 учасників. В облуправлінні Нацполіції прокоментували, що на місці знайшли телескопічну палицю та лезо. Внаслідок конфлікту постраждали іноземець та харків'янин. Також правоохоронці встановили особу ще одного іноземця – студента міського вишу. А от перед судом постануть працівники правоохоронних органів, учасники озброєної банди, які викрадали заможних людей, вимагали в них гроші та вчиняли розбої. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Київської області. До злочинної групи входили 7 осіб, двоє з яких – працівники оперативних підрозділів Нацполіції, а організатор угруповання – підполковник СБУ. Усім загрожує ув'язнення на строк до 15 років із конфіскацією майна. Загалом встановлено 11 фактів вчинених ними злочинів. Руки! Руки за! Дома, ребята! Поліція! Активісти так званої «Руської весни» створили в Україні телеграм-канали, де публікують провокаційну інформацію, аби підбурювати населення та сіяти паніку. Про це заявили в облуправлінні СБУ та запевнили, що каналами керують російські спецслужби. Деталі розкаже Артем Листопад. За допомогою телеграм-каналів намагалися дестабілізувати ситуацію в Україні. Відповідну схему злочину викрили правоохоронці. Аби дізнатися про кураторів та виконавців, йдемо до СБУ. Спецслужби Збройних сил Росії залучили мешканців Харкова та Одеси. Громадяни нашої держави створювали та керували низкою телеграм-каналів на території Південно-Східної України. Серед них «Трємпіль Харків», «Одеський фраєр», «Дніпр Лайв», «Ніколаїв Лайв», «Херсон Лайв», «Легітимний резидент». Про це розповіли у СБУ. Ми встановили осіб, безпосередньо причетних до адміністрування цих телеграм-каналів. Це громадяни України, активісти так званої «Руської весни», наголошую, що вони перебувають у розшуку за вчинення злочинів та знаходяться за межами нашої країни. Головним менеджером цих телеграм-каналів є Артем – один з організаторів масових заворушень під час одеського антимайдану. Він особисто спілкується із замовниками матеріалів, звітує російським кураторам про виконану роботу і погоджує з ними розміщення замовних публікацій. Зараз Артем проживає на території невизнаної Придністровської Молдавської республіки. В Україні йому інкримінують державну зраду. Куратори чітко визначили необхідність збору розвідувальної інформації, яка публікується чи готується до публікації у телеграм-каналах, визначали час публікації кожного конкретного матеріалу, а також розставляли акценти у вигідної для Росії світлі.
З другого боку, російські куратори фактично перевели функціонування цієї схеми на, так би мовити, самоокупність, дозволивши Артему Д самому організовувати механізм монетизації. Вартість публікацій коливається від кількох сотень до 30 тисяч гривень. Замовити провокаційну інформацію міг хто завгодно, але її погоджували з кураторами. У СБУ кажуть, що серед замовників є і українські політики. Ми побачили в якості замовників представників майже всіх політичних партій, об'єднань і рухів, які існують на території України. Від крайні лівих до крайні правих. Силовики затримали в Києві громадянку України, одну з ключових фігуранток провадження. Їй та ще одній учасниці агентурної мережі повідомили про підозру за статтею «Державна зрада». Телеграм-канали ж продовжують функціонувати. У СБУ зазначили, що вони мають російські номери, тому не вдалося припинити їхню діяльність. Артем Листопад та Дмитро Гарасимов, медіагрупа «Об'єктив». У справі про одержання 4 тисяч доларів хабаря – новий підозрюваний. Це колишній начальник Немишлянського райвідділу поліції, повідомили в обласній прокуратурі. Йдеться про хабар, на якому в п'ятницю затримали чинного працівника райвідділу. За версією слідства, гроші він узяв від власника, учасника кримінального провадження за прийняття необхідного рішення, а вимагали їх разом із колишнім керівником райвідділу. Наразі обом повідомлено про підозру. Усі 6 центрів, які належать власнику «Золотого часу» – це пансіонат, де в результаті пожежі загинули 16-літніх людей, закриті. Про це розповів начальник облуправління Нацполіції Андрій Рубель. Він повідомив, що наразі продовжують проводити ДНК-експертизи 15 загиблих на місці. Рубель розповів, правоохоронці вже допитали всіх їхніх родичів. Також спільно з рятувальниками вони перевірили ще 73 подібні центри в регіоні. За підсумками, відкрили 36 кримінальних проваджень. На протяжении февраля месяца, я думаю, что будет прокуратура Харьковской области, будет дано разрешение на захоронение этих лиц. Дійсно були скарги, поліція реагувала, то що не реагувала, я не можу сказати. На даний час призначено в рамках кримінального провадження службове розслідування. Якщо є винні в даній ситуації, хто не реагував або якось не так відносив до своїх службових обов'язків, обов'язково будуть покарані. Родина поверталася додому ввечері, але ця подорож закінчилася кульбітами на дорозі та зіткненнями з деревом. Жахлива аварія, в якій загинув водій, сталася на Харківській Кільцевій ще 20 грудня. Але з того часу поліція досі не знайшла керманича другої машини, який, за твердженням потерпілої, і спричинив ДТП. Тож жінка заявляє про затягування слідства. Я сказала: «Саша, смотри, остання фраза була «віжу». Наталя згадує події 20 грудня минулого року. Тоді вона разом з чоловіком та сином їхала Харківською Кільцевою. Після випередження автівки оговтались серед уламків. Чому би і ні, так? О! Смотри, ніхера собі. Нісан перекинуло, а зупинився він після зіткнення з деревом. За кермом був чоловік Наталі, він загинув на місці. Жінка розповідає, Олександр з дитинства захоплювався автомобілями, займався їхнім ремонтом та мав величезний водійський стаж. Проте ані це, ані паски та подушки безпеки його не врятували. А все через ланос, який порушив правила, упевнена жінка. З правої сторони машина починає, скажімо так, производити маневр без повороту. И входить в поворот с левой стороны. То есть из крайне правого ряда она вошла в поворот. Син Наталі їхав на задньому сидінні. Від удару він вилетів на проїжджу частину. Каже, коли оголтався, побіг до батька. Саме тоді до нього і підійшов водій з лищасного лануса. Минути через 2 підійшов ко мені чоловік. Російським голосом спрашує: «Живий?» Я кажу: «Пульс, говорю, є, але вже на исходе. Что-то побыл рядом, наверное, минут 3-4, и развернулся, ушел». Після цього водія лануса більше ніхто не бачив, окрім камер відеоспостереження, що зафільмували, як він зупинився, вийшов з авто, це було о 21:10, а за 7 хвилин повернувся, сів до машини та поїхав геть. На сьогодні, в принципі, ні опрошені, ні водителі ДЕО, ні встановлені
и приблизительные и возможные участники этого всего, свидетели и прочее. Наталя та її представник в один голос кажуть, слідство затягують, адже потерпілою жінку визнали аж за 3 тижні після аварії. Там видно, що чоловік, предполагаємий виновник, він розмовляв по телефону. Тобто, в принципі, трафіки, вишка, провести слідчі дії, необхідні, можна встановити всі дзвінки і приблизно, і по радіусу встановити, хто дзвонив, на який номер, з якого номера. Чоловік пояснює, якщо впродовж року після аварії водія ДЕО так і не знайдуть, кримінальне провадження просто закриє. Слідчий у справі від коментарів відмовився, лише зазначив, що тривають усі необхідні експертизи. Світлана Гіченіна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові вщент згоріла маршрутка. На щастя, ніхто не постраждав. Пасажирів у салоні не було. Загоряння сталося вдень у суботу на зупинці вулиці Валдайській. Вогонь охопив весь салон автобуса «Богдан». Як розповіли в облуправлінні ДСНС, вогнеборців викликав керманич, який встиг вийти з маршрутки. У поліції попередньо встановили, що пожежа почалася через запуск двигуна. Інформацію про подію зареєстрували і встановлюють збитки. За словами очевидців, згорів автобус 225-го маршруту. Поліцейські та міськрада Харкова разом боротимуться із поширенням наркотиків. У планах розробити гарячу лінію, аби містяни могли повідомляти про так званих закладників. Також мерія звернеться до Кабміну, аби на державному рівні врегулювати діяльність центрів для наркозалежних. На нараді побувала Вікторія Яковенко. Представники міськради і поліцейські домовилися. Разом боротимуться з поширенням наркотиків у Харкові. В своє час ми починали займатися цим, була привлечена громадськість до цим питанням, створена інтерактивна карта міста, де ми вносили по дзвінкам жителів міста Харкова іменно ті участки, де найбільш часто зустрічаються ці закладки. Вважаю, що ми повинні продовжити цю роботу. Правоохоронці звітують, припинили діяльність 3 телеграм-каналів, через які продавалися наркотики. Це телеграм-канали, які діяли на території міста Харкова, але адмініструвалися з інших регіонів. З Одеси, з Харкова, з Запорожжя, звідти передавали наркотики любим способом. Всі особи затримані знаходяться в СІЗО. Ми провели 386 обшуків на території міста Харкова і Харківської області. В результаті цього оголошено про підозру 80 особам, 16 осіб ми затримали. Ще одне питання, кажуть у міськраді, легалізація реабілітаційних центрів. У них зараз перебувають 770 осіб. Тож, аби врегулювати цю діяльність, планують звернутися до Кабміну. Ми повинні чітко прописати на державному рівні ті требування к диспансерам, которые будут лечить людей от наркозависимости. И эти требования частный бизнес должен выполнять, получив соответствующие разрешительные документы. Будет ли это сертификат, будет ли это лицензия, разницы нет никакой. Должен быть документ, который действительно разрешает этот вид деятельности. У мерії анонсують гарячу лінію, аби містяни також змогли долучитися до боротьби з наркоторгівлею. Наприклад, люди зможуть повідомляти про так званих закладників. Вікторія Яковенко та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». На Харківщині минулої доби зареєстрували лише 36 нових випадків коронавірусу. Це найнижчий показник за півроку, а попередній фіксувався 17 січня, також у неділю. Тоді в обласному лабцентрі пояснювали, що не отримали жодного аналізу на проведення тестування. Протягом доби померли 6 людей, а одужали 493 особи. Загалом з початку пандемії коронавірус виявили в майже 78 тисяч мешканців області. Зранку багато доріг Харкова перетворилися в один суцільний затор. Через снігові замети не лише ускладнився рух транспорту, а й сталося кілька ДТП. Наша Ніколь Костенко побувала на найбільш проблемних ділянках міста і дізналася, як на негоду реагують водії та чи справляються з нею комунальники. Дехто із харків'ян сьогодні, звичайно, зрадів черговій заметілі, але водіїв така погода аж ніяк не потішила. Керманичі нарікають, через снігові замети на дорогах утворилися неабиякі затори. Наприклад, рух ускладнено на вулиці Шевченка.
І зранку найбільш серйозні затори з'явилися на вулицях Академіка Проскури, Академіка Павлова, Героїв праці, Клочківській, а також на проспектах Гагаріна та Московському, кажуть водії. Деякі не впоралися з керуванням на слизьких доріжках, як от на вулиці Беркуса. Там відразу дві машини вилетіли на узбіччя і перевернулися. Після опівдня ситуація трохи покращилася, однак низка керманичів діляться. Милувалися хурделицею, навіть коли стояли в заторах. Обична ситуація, як би в місті, що чекаємо, погодні умови, ви ж бачите. В общем, с пониманием. Ну, конечно, конечно, нормально все. Обычно у нас город миллионник, что вы хотели. Да по-другому, это не пробка это еще. Пробка. Все отлично, это а что? Кто-то в этом виноват? Через сніг доїхати на роботу зранку було дійсно складно, згадують водії та акцентують. Останнім часом на деяких дорогах стояти в заторах по півгодини – звична справа. Пробки шикарні. Довго стоїте? Уже років 10. Ні, недовго. Скільки проводите за сьогодні в час пробках? Минут 40. А тут скільки простояли? Минут 5-7 десь. Деякі водії у своїх запізненнях усе ж звинувачують сніг і комунальників. Мовляв, дороги не розчищають та не посипають піщано-сольовою сумішю. Тож бояться потрапити в ДТП на слизьких ділянках, яких, на думку керманичів, у місті сьогодні вдосталь. Не встигають, видно, ще. Бачили, може, снігоуборочні машини, там ще щось? Одну бачив, просипала, проїжджала. Не становиться краще. Понятно. Сніг йде, як краще стане? Нікак. Видимість хуже. У КП «Шляхрембуд» повідомляють, дороги Харкова розчищають більше сотні одиниць техніки. У нас вся техніка необхідна, починає з ночі роботи в повному составі. Посипана піщано-сольовою смісю проїжджа частина. Проїжджаємость повна в місті обезпечена. Наші служби працюють в штатному режимі. Ще півтори сотні працюють у регіоні, зазначають в обласній службі автодоріг. На найпроблемніших ділянках чергують надзвичайники. Мені би автобаном мчати просто в небо, гальма там не треба, і пробок ніде нема. На деяких дорогах регіону снігу насипало до 7 сантиметрів, тож в облавтодорі просять водіїв дотримуватися ПДД та не паркувати машини на узбіччях, аби не заважати снігоприбиральним машинам. Завтра, 2 лютого, опади скінчаться, а в день температура підніметься до 6 градусів тепла. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». До інших тем. 1 лютого в Нідерландах продовжилися судові слухання у справі про катастрофу малазійського Боїнг-рейсу MH17 на Донбасі. Про це повідомляє окружний суд Гааги. Нагадаємо, 17 липня 2014 року на сході України впав Боїнг-777 компанії Malaysia Airlines. Спільна слідча група визначила, що літак був збитий самохідною установкою «Бук», що належить 53-й бригаді з міста Курська у Російській Федерації. У червні 19-го правоохоронці назвали імена 4 підозрюваних. Повертаємося до Харкова, де водії «Євроблях» продовжують мітингувати проти штрафів. У неділю вони перекрили трасу в області, а сьогодні вийшли під управління патрульної поліції Харківщини і поспілкувалися з його керівницею. Що ж із цього вийшло, розповість Антон Малановський. Під управлінням патрульної поліції Харківщини пікетують водії так званих «євроблях». Вимоги незмінні – припинити їх штрафувати. Представники пікетувальників спілкувалися з головою управління патрульної поліції Альоною Стрижак. Олександр був одним із активістів, хто брав участь в зустрічі. Каже, обурений ситуацією зі штрафами, про що й повідомив Стрижак. Якщо закон буде один для всіх, то ми вже щось будемо приймати, друге якесь рішення. Поки от, ми не згодні з цим і будемо давати відпор. Тобто вона вислухала нас і зрозуміла, що краще з нами якось совместно це все робити, тобто поки не прийняли цей закон, доступна розтаможка. До поліції водіїв «Євроблях» покликали після того, як в неділю ввечері вони перекрили дорогу біля Пісочину та Рай-Оленівки. Один із організаторів пікету Данило Сергеєв пояснює, після мітингу в п'ятницю вдалося зустрітися з секретарем міськради Ігорем Тереховим. Той, мовляв, пообіцяв, що до моменту прийняття закону про доступне розмитнення авто штрафувати харків'ян не будуть. Але, за словами Сергеєва, вже в неділю керманичів знову
знову почали зупиняти копи. Уже нервы на пределе, значит, собрались вчера, вот, и решили коллективно выйти, перекрывать дорогу, ходить по пешеходному переходу и так далее. Ну, они решились это делать, сказали, будут делать до последнего. Водій Олександр стверджує, в неділю його дійсно оштрафували, і це вже втретє за два тижні. Бідкається, загальна сума штрафів вже складає майже повну вартість його авто. Для мене ці штрафи взагалі просто нереальні. Ну, я обжалую в суді зараз, ну, законно, все, не знаю, що вийде. Пікетувальники кажуть, перестати штрафувати їм не пообіцяли. Тож домовилися зі Стрижак про зустріч за декілька днів. Вона, в свою чергу, пояснює, на території Харківщини діє тестова система перевірки реєстрації авто. Тому всі дії копів законні. Нам надані абсолютно всі повноваження щодо притягнення до відповідальності водіїв, які мають транспортні засоби на іноземній реєстрації і користуються ними з порушенням. Тому у випадку виявлення такого порушення вживаються відповідні заходи. Її заступник Олексій Білошицький пояснює, ця система передбачає взаємодію поліції та митної служби. Коли тестування закінчиться, її можуть запровадити по всій території України. Але додає, навіть без цього нововведення копи мають повне право перевіряти будь-які авто з єврономерами. Більше того, якщо є інформація, тобто конкретна інформація по конкретному транспортному засобу, то поліцейський навіть зобов'язаний зупинити такий транспортний засіб з метою от такої перевірки. Раніше пікетувальники казали, якщо їх вимоги не почують у Харкові, поїдуть до Києва. Антон Милиновський, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». 2 лютого понад 200 будинків на Салтівці залишаться без опалення. Причина – ремонтні роботи. Як повідомляється на сайті тепломережу, в Московському та Київському районах теплоносій тимчасово не подаватимуть до 217 будинків, 12 дитячих комбінатів, 7 шкіл і понад 500 відомств. З незручностями зіткнуться мешканці вулиць Гвардійців Широнінців, Барабашова, Валентинівської, Зубенка, Академіка Павлова і Героїв праці, а також ювілей проспекту. Послугу обіцяють відновити до 22-ї години. Секретар міськради Ігор Терехов чергове повідомив, що нового очільника тепломережі представлять поточного тижня. Давайте я ставлю інтригу. Чому ставлю інтригу? Зараз готується відповідальне розпорядження по назначенню, і чоловік буде назначений, як я вам пообіцяв, на цій неділі буде представлений новий руководитель харківських теплових сетей. Харків заквітне аж на 24 мільйони гривень, а в світі комунальних тарифів з настанням нового місяця розпочалася зовсім нова історія. Про це та інше під час новин економіки, тож лишайтеся з нами. Зміни з 1 лютого, а це насамперед ціни на газ. Від сьогодні і протягом опалювального сезону кубічний метр блакитного палива коштуватиме максимум 6 гривень 99 копійок. Таку граничну ціну встановив раніше Кабмін у відповідь на протести. Мешканці області можуть обирати постачальника з двох компаній. Це приватний «Харківгаззбут», який встановив граничну ціну, та державний «Нафтогаз». Останній наразі пропонує куб дешевше – за 6 гривень 86 копійок. Тариф на розподіл блакитного палива для абонентів «Харківгазу» складатиме не вище гривні 79 копійок. Президент Володимир Зеленський заявив, що не вважає Китай геополітичною загрозою. Попри те, що ще пару днів тому ввів санкції проти китайських інвесторів «Мотор Січі». Раніше це ж зробили у США. В інтерв'ю американському каналу HBO Зеленський заявив, що не дозволить Китаю чи будь-якій іншій країні придбати контрольний пакет акцій українського авіапідприємства. 31 січня у Запоріжжі мали відбутися позачергові загальні збори акціонерного товариства «Мотор Січ», ініційовані китайськими інвесторами та українським бізнесменом Олександром Ярославським. Але вони були зірвані СБУ. Силовики заявили, що фіксували можливі протиправні дії, пов'язані зі встановленням контролю над підприємством. На однорічні квіти з бюджету Харкова хочуть витратити майже 24 мільйони гривень. Закупівлю оголосило СКП «Харківзеленбуд», повідомляє видання «Депо» із посиланням на портал «Прозоро». А проводитиметься вона у два лоти. За бюджетні гроші купуватимуть розсаду – агератуму, бегонії, віоли, катарантусу, петунії та тагетеса. Тендерні пропозиції приймаються до 1 березня, а квіти підприємець має поставити протягом року.
У рубриці «Об'єктивні ціни» вартість дитячої молочної суміші. На цьому товарі ви можете заощадити понад 17 гривень. Курс валют від Нацбанку. Долар – 28 гривень 13 копійок, євро – 34,16, польські злоти – 7,55. Ви дивитеся «Об'єктив новини», а ми продовжуємо випуск. Чергове новосілля в Харківському зоопарку. Тепер нові апартаменти у центрі міста отримали папуги Ара. У розпорядженні птахів два просторі зимові вольєри. Один площею 20 квадратних метрів, інший – 30. На підлозі – натуральна соснова кора, а на стінах – художній розпис. Як папуги новосілля справляли, розповідаємо далі. Мешканці Харківського зоопарку «Папуги Ара» святкують новосілля. Відтепер у представників Південної Америки два нові вольєри площу в 20 та 30 квадратних метрів. Вольєри папуг оснащені масивними колодами, гілками дерев, різноманітними драбинками, канатами, жердочками і капсулами для підвішування гілкового корму, як джерела вітамінів і приладдя для сточування дзьоба. Окрім цього, облаштовані місця для гніздування у вигляді будиночків і місця для годування птахів у вигляді своєрідних столиків. У природі птахи проживають у субтропічних, тропічних лісах та саванах, тож підлогу вольєру встелили натуральною сосновою корою, а стіни оздобили художнім розписом. Щоб створити атмосферу південноамериканської флори, розповідають у зоопарку. Переїзд папухи сприйняли добре. Звичайно, процес адаптації тільки починається, і перший час птиці з обережністю вивчають свої нові володіння, випробовують системи збагачення середовища і намагаються триматися разом. Але вже зараз ми бачимо, що птахи відчувають себе комфортно, і це не дивно, адже наша Південна Америка – справжній райський куточок. У довжину папуги може досягати 1 метра і важити близько 1,5 кілограма. У зоопарку є одразу два види цих птахів – пара синьо-жовтих і троє червоних. У їхньому раціоні – кукурудза, насіння, пшениця, ячмінь, а також овочі, фрукти, горіхи та навіть яйця. Василиса Степаненко, медіагрупа «Об'єктив». Багате 1 лютого на події, зокрема, стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Вона триватиме до 5 березня. Участь в основній сесії є безкоштовною. Абітурієнт має право скласти тести не більш як із 5 предметів, повідомляють у Міносвіти. Почнеться ЗНО 21-го. Хімією завершиться 15 червня географією. До 30 квітня зареєстровані учасники можуть завантажити зі своїх інформаційних сторінок запрошення перепустки. У них буде зазначено час і місце тестувань. Лижі, сноуборди та санчата. Як тільки у Харкові засніжило, містяни попрямували до найпопулярніших місць катання. Хтось вперше став на сноуборд, а хтось вже 15 років віддає перевагу біговим лижам. Де та по чому взяти у прокат все для зимових розваг – у сюжеті Василиса Степаненко. На вулиці засніжило, тож харків'яни вирішили хутко долучитися до зимових розваг. Бігові та гірські лижі, сноуборди та санчата. Чому містяни віддають перевагу найбільше та скільки коштує прокат – розповім. У велоцентрі «Спиця» прокат гірських лиж коштує 180 гривень за добу, а ось 3 години катання на бігових обійдеться у 130. Якщо це звичайні горні лижі, вони підбираються плюс-мінус по підбородок, все залежить від рівня катання. Вот. И где вы планируете кататься? Чем меньше лыжи, тем ими проще управлять. Чем они больше, тем они стабильнее на высоких скоростях. С беговими лыжами идет чуть-чуть попроще, они подбираются плюс 15, плюс 20 сантиметров к росту. У лісопарку є багато стежок, тож найчастіше беруть саме бігові лижі, розповідає Денис. Я вирішила підібрати такі із собі та вперше в житті спробувати прокотитися. Ось такі 185-ті лижі. Вот, вам на них будет оптимально комфортно по такой погоде, поскольку еще снег может прилипать. Вот, теперь давайте подберем палочки. Вот, палочки у вас должны упираться на беговых лыжах для классического хода в подмышку. Пробуйте вот такие палочки. Ну, где-то так. На базі темп людей небагато. Прокат бігових лиж стартує від 70 гривень за годину. Там зазначили, що наразі працюють неповноцінно і досить багато людей приїжджають за своїм комплектом. Сергій та Олена катаються тут близько 15 років. Йде фізична нагрузка, як при бігі.
Работают легкие, работают мышцы. Это не как на подъемнике тебя подняли. Важно, чтобы темп был не слишком быстрый, не слишком медленный. Но чтобы хотя бы эта прогулка составляла не менее часа. У них есть большое преимущество. Не холодно. Вот. Если кататься с горки, вот, можно упасть, можно стоять в очереди на подъемник. Здесь весь лес твой. На Харківській Швейцарії прокат лиж та сноуборду стартує від 100 гривень за годину. Оренда надувних санчат обійдеться у 150. Олексій вперше став на сноуборд. Попадали нормально. Скользко, быстро. Очень я думаю, снега такого больше не будет. Уже это в последние дни. В этом году, да? Да. Поэтому сегодня утром встали. Подумали і поїхали. Загалом харківські любителі зимового спорту зазначили, що через плюсову температуру сніг стає липким, що не дуже зручно для катання. Але це не завадило їм вийти на таку прогулянку зранку понеділка. Василиса Степаненко та Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». Ось так розпочався цей місяць і цей тиждень. Більше розповідаємо на нашому сайті або у Телеграмі, Інстаграмі, Вайбері чи Фейсбуці. Тож долучайтеся до нас і будьте у курсі всього найцікавішого. Прощаюся з вами на сьогодні і бажаю вам більше радості і частіше щиро посміхатися.